У Покровську продовжується рятувальна операція. По місту та агломерації вдарили російські ракети. Є загиблі. Всі силові та рятувальні служби задіяні в розборі завалів та пошуку людей. Так очима поліції Покровська виглядає рятувальна операція. Там газ! Позвольте. Який госпіталь? Щоб я знала. Дихати можете? Андрій, так. Все добре, йдемо прямо. Зараз. Поліцейські разом з іншими службами рятують цивільних. Збройними силами Російської Федерації був зроблений масивний обстріл міста Покровська та Покровського району, в результаті чого було вщент зруйновано два житлових будинки, в якому знаходились родини. Місце події одразу були спрямовані парамедики, які одразу разом з працівниками ДСНС під завалів достали чоловіка, таким чином врятувавши йому життя. Руки. На жаль, так пощастило не всім. Остаточна кількість загиблих, їхні імена та особистості встановлюються. Одразу після обстрілу були створені групи, які направились безпосередньо на місце обстрілу. Працівниками відділу криміналістичного забезпечення на даний момент проводиться огляд місця події. На мобільній ДНК-лабораторії будуть працювати з метою якомога швидкого встановлення та ідентифікації всіх тіл загиблих громадян. Бомбардування Покровська та селище Рівне росіяни здійснили напередодні ввечері. Знищили декілька будинків із людьми, вбиваючи дорослих та дітей. Рятувально-пошукова операція триває. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.